Ulan TTF, TTF. Время.
5-0. Я на детство лопал.
Урсаки Цуркан. Урсаки, извините. Урсаки Цуркан. За приготовление Чеботару Петров. Постигат Цуркана. Чеботару Петров. Чеботару. Да приготовь. Антоник Вьеру. Ой, мальчик, какой стыд!
Петров. Я Петров. Андроник Грєв. Це привітес. Весерікану Цюркану. Хто, дянце не було? Зеро Кишника Грєву. Весерікану Цюркану. Привітес. Весерікану Цюркану. Я приготовил, где ты бурел? Іцкович. Вони зробили. Плешка. Даніел Владяни Яцькович. Добрий час. Нет, не снимай.
Tipo? Fez ela ficar de Escrava Mitrofano. Escrava Mitrofano, sem vídeo. Escrava. Escrava Mitrofano, se pregătesc. Ah, stop. Плешка Ицкович, Плешка Ицкович, все пригодятся, шкрапа Митрофан. Плешка, Настя, Плешка, Настя Ицкович. Yeah.